Доброго дня, мене звати Андрій Зоїн, я один з організаторів фестивалю «Республіка». Тому ми задумали цей проєкт як такий соціальний фестиваль, тобто ми робимо 3 дні музичну частину, нас підтримують наші друзі, гурти, музиканти, а гроші, які ми заробляємо, ми всі принципово лишаємо в місті. Це стріт-арт та паблік-арт. Ми робимо арт-об'єкти в таких містах, де, в принципі, не звикли для арт-об'єктів, тому якби вони нібито мають бути в музеях, але ми їх виносимо на вулиці, щоб було доступно людям. В принципі, після першого фестивалю ми побачили, що у нас все вийшло. Фестиваль росте, і кожен раз приїжджає все більше і більше людей, ми маємо також рости. В принципі, головний наш посил і меседж – це ми хочемо показати молоді, що, в принципі, гроші не є основним мерилом. Тобто, ми на своєму прикладі показуємо, що ми їх заробляємо і віддаємо на якусь певну потрібну місту тематику. Якщо на першому фестивалі у нас майже не було якихось хедлайнерів крутих, на другому був Ляпіс Трубецької, то на третьому ми, напевно, що привеземо 3-4 хедлайнера, і митці, які будуть малювати на домах, вже будуть з 4 країн Європи. Тобто будуть малювати французи, іспанці знову, німці і, напевно, що поляки. Ну і також наші, Україна, Росія, Білорусь. То нам вже пишуть гурти за кордону навіть, які хочуть приїхати і підтримати наш фестиваль. Тобто нам написали греки, написали німці, написали австріяки. Тобто, можливо, якщо все буде добре, ми вийдемо навіть за рамки 3-денної програми і можемо навіть зробити 4 або 5 днів. Мусить хтось в тій країні робити хвилю.